Hi everyone, how are you? I hope you are great. Think, what does your daily routine look like? You wake up early in the morning, make up your bed, brush your teeth, have breakfast, put on your clothes, and so on. And what are you doing now? Yes, you are watching an English online lesson. To talk about something like that, we need the present simple and present continuous tense. Today we are going to revise these tenses. So let's start from the present simple. Present simple – це теперішній неозначений час. Вживається, щоб позначити повторювану чи постійну дію. Наприклад, I usually go there in the morning. Я зазвичай ходжу туди уранці. Або where does he always play? Де він завжди грає? Думки, почуття, постійні стани. I like ice cream. Мені подобається морозиво. Незмінна істина, загальновідомий факт, не обмежений часовими рамками. The earth goes round the sun. Земля обертається навколо сонця. Дія в майбутньому, коли йдеться про щось заздалегідь заплановане, вживається, зокрема, у розповідях про розклад руху транспорту, час трансляції теле- або радіопрограм тощо. The film begins at quarter past six. Фільм почнеться о 6:15. В українській мові це речення ми б з вами сказали у майбутньому часі, а в англійській мові, так як мова йде про розклад, ми з вами кажемо у теперішньому неозначеному – present simple. У реченнях з дієсловами, які не вживаються у тривалих часах, наприклад, зі словами love, like, hate, think, believe, know, understand, want, need. Взагалі цих дієслів набагато більше. Це лише частина з них. She doesn't understand this sentence. Вона не розуміє це речення. У present simple є обставини часу, які вживаються і допомагають нам зрозуміти, що це речення треба вжити саме у present simple. Так звані слова-маркери. Це слово every може бути every day – кожен день, every week – кожного тижня, every month – кожного місяця або every year – кожного року. On Mondays, Tuesdays and so on – по понеділках, вівторках, usually – зазвичай, sometimes – інколи, never – ніколи, always – завжди, rarely – рідко, often – часто, in the morning, in the afternoon, in the evening, вранці, в обід, ввечері. Щоб утворити розповідне речення у present simple, нам з вами не треба нічого додавати до дієслова, коли мова йде про I, we, you, they. І ми просто кажемо I go to school. Я ходжу до школи. We go to school. Ми ходимо в школу. You go to school – ти ходиш до школи. They go to school – вони ходять до школи. Але коли мова йде про третю особу однини – he, she, it, то до дієслова необхідно додавати закінчення – as або es. Ну, якщо у нас мова йде про дієслово go – ходити, як у прикладі, то ми вже додаємо закінчення es. He goes to school – він ходить до школи. She goes to school. Вона ходить до школи. It goes to school. Він або вона ходить до школи. Нагадую, що it вживається, коли мова йде про одну тварину або один неживий предмет. І давайте з вами пригадаємо, коли ми до дієслова додаємо просто літеру s, а коли es. Ну, зазвичай до першої форми дієслова додається просто закінчення s. Як у словах knows, works, helps. Закінчення ES додається у тому випадку, коли основа дієслова має закінчення S, double S, SH, TCH, X або O. Наприклад, passes, washes, catches,
Mixes does. Якщо основа дієслова закінчується на приголосну давай, то до неї додається закінчення ES, а why в свій час змінюється на I, як у словах hurries, copies. Якщо перед why стоїть голосна, то ми просто додаємо закінчення S, і why не змінюється, як у словах stays або enjoys. Щоб утворити заперечне речення у Present Simple після I, we, you, they, необхідно поставити допоміжне дієслово do та заперечну частку not. Звичайно, можна користуватися короткою формою і замість do not казати don't. I don't go to school. We don't go to school. You don't go to school. They don't go to school. Коли мова йде про хіші «it», то ми вживаємо допоміжне дієслово «does» та заперечну частку «not». Та можемо користуватися короткою формою «doesn't». He doesn't go to school. She doesn't go to school. It doesn't go to school. У питальних реченнях «do» і «does» ми будемо з вами писати на першому місці у реченні. І зверніть увагу, що коли у вас з'являється як і заперечному, так і питальному реченні does, то у дієслова немає вже закінчення s або es. Тобто, коли в реченні є does, воно на себе забирає всі закінчення. І дієслово пишемо в початковій формі. Do I go to school? Do we go to school? Do you go to school? Do they go to school? Does he go to school? Does she go to school? Does it go to school? А тепер давайте з вами пригадаємо, коли вживається present continuous, теперішній тривалий час. Present continuous вживається для опису ситуації, яка відбувається під час мовлення. Наприклад, I'm waiting for the bus. Я чекаю на автобус. I'm at the bus stop now. Я саме зараз на зупинці. I'm making tea. Я готую чай. I'm in the kitchen now. Я зараз на кухні. Дія чи ситуація, що є тимчасовою. Наприклад, he's living at the hotel now. Або we are working on a new experiment. Він зараз живе у готелі. Ми працюємо над новим експериментом. Згадування змін, які відбуваються тривалий час. The climate is slowly getting warmer. Клімат повільно теплішає. It's getting dark. Сутеніє. На позначення запланованої дії в найближчому майбутньому, яка обов'язково відбудеться. Наприклад, I'm flying to London tomorrow. Я завтра лечу у Лондон. Це значить, що я вже це запланував. Я маю білет, вже зібраний чемодан. Я впевнений, що це завтра відбудеться. Висловлювання, які виражають роздратування та критику, в яких зазвичай використовується слово always. Якщо ви уважно дивилися правило, ви мали звернути увагу, що always – це маркер present simple. Але в present continuous always також вживається, коли ми хочемо показати саме роздратування в тому, що людина завжди робить. Наприклад, you are always telling me lies. Ти завжди кажеш мені неправду. Завжди обманюєш мене. У present continuous також є слова-маркери. Це такі слова, як now – зараз, at the moment – в даний момент, at present – зараз, today – сьогодні, tonight – сьогодні ввечері, still – досі. У розповідних реченнях, коли ви розповідаєте про себе I, ми вживаємо am або коротку форму I am. І до дієслова додаємо закінчення ing. I'm reading. Я читаю. Я роблю це зараз, момент мовлення. We are reading. You are reading. They are reading. Після we, you, they ми вживаємо are.
ви можете побачити коротку форму. Та до дієслова також необхідно додавати закінчення ing. Коли мова йде про хищий ід, то ми з вами вживаємо is або коротку форму с, та також не забуваємо додавати закінчення ing до дієслова. He's reading, she's reading, it's reading. Давайте з вами пригадаємо правила додавання закінчення ing. Якщо у вас слово закінчується на літеру «і», а вам треба додати закінчення «ing», то літера «і» відкидається і вже не пишеться. Дивіться, будь ласка, на приклади. «Take – taken», «drive – driving». Вже літера «і» при додаванні «ing» не пишеться. Проте дві літери «і» перед закінченням «ing» залишаються. «See – seen», «agree – agreeing». Якщо основа дієслова закінчується на IE, ці голосні змінюються на Y, як у слові die – dying або lie – lying. Але закінчення Y не змінюється у слові hurry – hurrying, наприклад. Кінцева приголосна у нас може подвоюватися, коли перед нею стоїть коротка наголошена голосна. Наприклад, як у словах win – winning або put – putting. У заперечних реченнях після am, is, are треба ставити заперечну частку not і можна користуватися короткою формою. Am – not між собою ми не скорочуємо, можемо лише I'm скоротити і вийде у нас I'm not reading, we aren't reading, you aren't reading, they aren't reading, he isn't reading, she isn't reading, it isn't reading. У питальних реченнях am, are, is пишеться на початку речення. Наприклад, am I reading, are we reading, are you reading, are they reading, is he reading, is she reading, is it reading? Ми з вами сказали, що є ряд дієслів, які не вживаються у present continuous. Наприклад, слова understand, think, love, enjoy, hate та багато інших. Але є випадки, коли деякі дієслова, які зазвичай не вживаються у теперішньому тривалому часі, можуть вживатися у ньому, якщо змінюють своє значення. Давайте порівняємо. Наприклад, речення I think your idea is really good. Справді, дієслово think в такому випадку не можна вживати в continuous, тому що I think має значення «я так вважаю», це моя думка. Але якщо, наприклад, ми скажемо I'm thinking about your suggestion, ми бачимо, що слово thinking вживається в continuous, тому що вже має значення не я вважаю, моя думка, а я роздумую в даний момент. Ще інший приклад – the meat tastes nice. Слово taste в даному випадку має значення «добре смакує» взагалі. А ось поруч у прикладі «she's tasting meat» – «taste» вже значить, що вона пробує на смак м'ясо саме зараз, дія відбувається під час мовлення. Наступний приклад – «I see she's very upset» – «see» у значенні «я розумію» і тому не може вживатися в «continuous». А у прикладі «I'm seeing my lawyer today» слово «сі» має взагалі інше значення та означає «я зустрічаюсь, відвідую», тому може вживатися у continuous. Now let's look at these sentences. Which sentences are in the present simple and which are in the present continuous? I'm writing to you because of my problems at home. Present continuous. My mom and dad never knock before coming into my bedroom. Present simple. Parents and teenagers always argue about music. Present simple. I don't know what to do. Present simple.
Now let's match the sentences from the last exercise with the explanation of their uses. For regular or routine actions, my mom and dad never knock before coming into my bedroom. For things that are always or generally true, parents and teenagers always argue about music. For actions that are happening now or temporary actions, I'm writing to you because of my problems at home. With certain verbs like love, like, hate, think, believe, know, understand, want, need. I don't know what to do. Now let's complete the sentences with the correct form of study. If you need more time, you can pause this video, do this task by yourself, and then check together with us. If you're ready, let's check. Present simple, affirmative sentence. He studies history. Negative sentence. He doesn't study physics. Question. Does he study English? Present continuous, affirmative sentence. She is studying English now. Negative. She isn't studying math now. Question. Is she studying French? Okay, so now let's look at the picture. You need to write sentences about what different people are doing. Use the present continuous form of the verbs in the box. So you can pause the video, take your notebook, and write your sentences into the notebook, and then we'll check our ideas. If you're ready, let's check. A girl is sending a text message. Find this girl at the picture. Next, a man is running. Can you see him? Two friends are chatting. And two friends are drinking soft drinks. Five people are sitting on the grass. A girl is studying. A girl is laughing. A woman is walking a dog. A boy is wearing a blue jacket and a white t-shirt. A boy is riding a bike. So, do you have the similar ideas? Now let's look at the next exercise. You need to complete the dialogue using present simple or present continuous form of the verbs given. Of course, do this task by yourself, and then when you will be able to check, start the video again. Now let's check the dialogue. Hi, Julia. What are you doing? Are you at home? Yes, I never go out on Wednesdays. Are you watching TV? No, right now my mom's watching her favorite series. She always watches it on Wednesdays. What that sound? Is somebody crying? Yeah, it's my baby cousin. Does she always cry like that? No, she doesn't. Do you know what my dad's doing at the moment? No, I don't. He's listening to loud music because he hates the sound of crying. And the amazing thing is that now my grandfather is sleeping. He usually sleeps in the afternoon. I don't know how he's doing it. Now find these words and phrases in the dialogue from the last exercise, which go with the present simple and which go with the present continuous. A
At the moment, present continuous. Never. Present simple. Normally. Present simple. On Wednesdays. Present simple. Now. Present continuous. Right now. Present continuous. Usually. Present simple. Then let's check together. If you're ready, let's check. Number one, I can't come out at the moment because I'm helping my sister with her homework. Я не можу вийти зараз, тому що я допомагаю моїй сестрі з домашнім завданням. Why are you shouting? My grandfather can hear you. Чому ти кричиш? Мій дідусь може тебе почути. My cousin always works in a restaurant on Saturday afternoons. Мій двоюрідний брат завжди працює в ресторані в день у суботу. Can you say that again? I don't understand. Ти можеш знову це сказати? Я не розумію. Can I help you, Dad? Do you need anything? Тато, я можу тобі допомогти? Тобі щось потрібно? My sister's lying down right now because she doesn't feel well. Моя сестра лежить зараз, тому що вона не дуже добре себе почуває. In this exercise, we have got answers, and our task is to write questions. For example, number one, I play basketball on Fridays. We have got underlined phrase, play basketball. We should write the question. What do you do on Fridays? I play basketball on Fridays. Try to do this exercise by yourself, pause the video, and then check together. Number two. What is your mom doing at the moment? My mom is working at the moment. Three. Where do your uncle and aunt live? My uncle and aunt live in Liverpool. Is your cousin studying at university? No, my cousin isn't studying at university. What do your grandparents do in the mornings? My grandparents go for a walk in the mornings. What do your family and you usually do at the weekend? My family and I usually go to the cinema at the weekend. Well, so today we practice to use present simple and present continuous. Of course, to improve your English, you need to practice more. And your task will be to do exercises at page 6. I hope this lesson was useful for you. Our lesson is over. Hope to see you next time. Goodbye.